Шановні вболівальники, ми продовжуємо трансляцію матчу з міста Алматы, що у Казахстані. Пряму трансляцію другого туру відбірного поєдинку до чемпіонату світу 2010 року, де збірна Казахстану зустрічається із нашою національною командою України. І після першого тайму у нас рахунок 1-0. На 45-й хвилині, після класної перепасовки, яку ми вже неодноразово бачили у першому таймі, між Андрієм Шевченком і Євгеном Селезньовим, був удар саме Євгена Селезньова, але від поперечки м'яч прямо в лінію воріт влучив, ну, а потім уже на добиванні першим, на підбиранні був головою, забив, добив м'яч і повів нашу команду на перерву, ведучи в рахунку 1-0. Сергій Назаренко, саме 18-й номер збірної команди України, забив важливий у психологічному плані м'яч. Ну і зараз подивимося, якою буде гра підопічних Олексія Михайличенка уже після перерви. Я думаю, що через буквально хвилину-дві команди вже з'являться на футбольному полі центрального стадіону. До речі, саме в 1958 році у серпні було вперше проведено матч рівно 50 років тому на цьому стадіоні, перший офіційний матч в чемпіонаті Радянського Союзу. Тобто рівно 50 років функціонує на повну потужність головна футбольна арена міста Алмата, або ж Алматы, як тут називають своє місто казахи. Ну і неодноразово саме на цьому стадіоні київські динамівці зустрічалися із алматинським Кайратом та інші українські клуби, Донецький Шахтар, Дніпропетровський Дніпро у вищій лізі союзного чемпіонату, не лише у вищій лізі. Вийшла команда на поле, поки що ж побачили ми лише одну в синіх футболках господаря. А тепер вони праворуч від нас будуть атакувати на ліві ворота. Ну і Андрій Шевченко, капітан нашої збірної, виводить жовто-синіх, адже саме в жовтих кольорах переважно наша команда. Анатолій Тимощук, В'ячеслав Шевчук, Євген Левченко, інші гравці виходять із роздягалень. Послухали всі настанови українців, відповідно, Олексія Михайличенка, казахи, відповідно, голландця Арно Пайперса. Ну і зараз арбітр Фелікс Бріг дасть свисток про початок другого тайму. Ось він, 18-й номер збірної України, Сергій Назаренко. Саме він, завдяки зусиллям Селезньова і Шевченка, вдало зіграв на добиванні. І після першого тайму, якраз саме на 45-й хвилині, хто, можливо, до нас лише зараз приєднався, на 45-й хвилині українці забили поки що єдиний м'яч і перший на цьому стадіоні і в цьому поєдинку із казахами. Самі бачите, що молодий на вік Фелікс Бріг, головний рефері із Німеччини, він лише починає обслуговувати міжнародні матчі під егідою ФІФА і УЄФА. Розпочався другий тайм. По-першому, якщо так коротко проаналізувати, так, українці володіли ініціативою, перевагою. Більше насідали на ворота казахів, але от такі контратаки, які були у синіх, у господарів у першому таймі, і такі небезпечні моменти, які створював передусім Сергій Остапенко, в захисті потрібно грати обережніше і все ж таки дисциплінованіше. Адже могли. Пригадуйте той момент, коли поруч зі стійкою на останній хвилині також першого тайму, а після удару Остапенка м'яч розминувся, Андрій П'ятов там не діставав. Але поки що, на щастя для нас, рахунок 1-0. Та і за великим рахунком, якщо не припускатися помилок у захисті, то ніяких передумов для того, щоб щось у нас змінилося в цьому матчі, все ж таки поки що немає. Головне, дисципліновано надійно грати в захисті, і все має бути нормально. Ну і відповідно вже діяти там далі в атаці. Наш півзахист і паси півзахисту на Селезньова і на Шевченка, які перший тайм, я думаю, ви будете зі мною згодні, доволі так непогано провели саме у такій зв'язці. Давайте пригадаємо склади команд. Збірна команда України, вони гості столиці Казахстану. У воротах Андрій П'ятов, в центрі захисту Олександр Кучер і Тарас Михайлик. У Андрія П'ятого номер 12, Кучер 3, Михайлик 17. Зліва по всій бровці діє В'ячеслав Шевчук, 13 номер. Справа Григорій Ярмаш, атакують українці. І арбітр показує, що буде кутовий. Опорні півзахисники Анатолій Тимощук, 4 номер. І Євген Лепченко, номер 14. Хоча, як бачимо, якщо Тимощук більше зосереджений на захисті і на відборі, то Лепченко все ж таки більше, з його боку ми бачимо креативних дій.
От давайте після виконання цього кутового далі продовжимо називати склад збірної України, а потім і казахів. Олександр Алієв виконує кутовий. Пішов на авіз, головою захисники вибивають у центр, але перший В'ячеслав Шевчук. Ні, все ж таки не дістає м'яч. Зверніть увагу, хто? Олександр Кучер. Саме він там опинився на правому фланзі атаки нашої збірної. А тут Андрій Пятов своєчасно виходить з воріт. І після дотику м'яча із головою у Лукбека Асанбаєва забирає м'яч. Одразу ж кинув і через центр захисту наші йдуть вперед. Анатолій Тимощук. Ну що ж, Тимощук і Левченко, на них ми зупинилися. На позиції, я б навіть так сказав, лівого інсайда діє Олександр Алієв. А праворуч Сергій Назаренко, автор забитого м'яча. У Алієва 8-й номер, у Сергія Назаренка 18-й. І у нападі Євген Селезньов, номер 11-й. І наш капітан Андрій Шевченко, номер 7-й. Склад збірної Казахстану. У воротах перший номер Давид Лорія. А все ж таки по першому таймі ви звернули увагу, що Єгор Азовський не в центрі діє з Кучмою, а все ж таки на правому фланзі під другим номером. А Кучма, Олександр і Самат Смаков саме у центрі. У Кучми номер 3, у Смакова 13. Зліва у захисті Фархетбек, або ж просто Фара, Юрій Сметов, у нього 5 номер. Ну, все нібито нормально. Намагалися вже розпочати свою атаку українці. М'яч там, на мій погляд, навіть комусь з гравців збірної Казахстану під час пасу українця влучив у руку, але арбітр не захистив. Атака продовжувалася. Небезпечний міг би бути простріл від Асанбаєва. Ну, тим не менше, захисники підстрахували кутовий. Зараз будуть виконувати гравці у синій формі. Кутовий розбирають захисники української збірної футболістів у синій формі. Арбітр показує, що можна виконувати кутовий. Андрій Пятов кулаком дістає. Там Андрій Шевченко повернувся, головою відпасував на правий фланг. Сергій Назаренко спокійно. Спокійно прибрав Балтієва, відпасував туди на половину поля казахів. Але на тому атака збірної України і завершилася. Два опорних півзахисники у казахів. Це Андрій Карпович, номер 6, і Сергій Скорих, номер 8. Справа в середній лінії у Лукбек Асанбаєв. У центрі поля, хоча, як бачимо, він зміщується і на правий, а фланг і на лівий. В ролі плеймейкера Руслан Балтієв, 10 номер. А зліва капітан Нурбол Жумаскалієв, 11. І у нападі єдиний форвард, 9 номер Сергій Остапенко. Як ми помітили по першому таймі, доволі небезпечний високорослий Сергій Остапенко. Дев'ятка казахської збірної. Михайлик на Шевченка. Шевченко на лівий фланг. Шевчук, Михайлик. Знову В'ячеслав Шевчук. Ну так доволі небезпечно, але відпасував назад аж на Андрія Пятова. І далі вже схопився за ногу. Там, здається, трохи зачепив гравець у синій формі В'ячеслава Шевчука. Арбітр якраз саме із 13 номером нашої збірної спілкується. Тих, хто у запасі у збірної України, я називав, але давайте ще раз пригадаємо. Олександр Шовковський – перший номер, Віталій Мандзюк – другий, а шостий – Денис Голайто, дев'ятий – Володимир Гоменюк, десятий – Андрій Воронін, шістнадцятий – Сергій Кравченко і п'ятнадцятий – Олексій Гай. Можуть вийти на заміну у команди Олексія Михайличенка. Ледь не помилився Олександр Кучер, але з другої спроби виправився. Відпасував на Григорія Ярмаша. І знову зверніть увагу, якраз саме в тій зоні, де справа у захисті, мав діяти Григорій Ярмаш. Відстрахував Олександр Кучер, свого партнера по команді. Вкинули аут казахи, Скорих. Змушений відпасувати на Кучму назад. Ну тут порушення правил проти Єгора Азовського. Швидко розіграли казахи на лівий фланг. Був пас на капітана Жумаскалієва.
Головою тоді став, але вже за межами поля. Тому Григорій Ярмаш кидає із-за бокової лінії. На Назаренка. Назаренко на груди прийняв, ногою відпасував на Ярмаша. Порушення правил. Не зовсім чисто у підкат пішов Григорій Ярмаш. От на відміну від львівського матчу, у нас уже один представник полтавської Ворскли у стартовому складі – Григорій Ярмаш. Сергій Кравченко опинився у запасі. Та й все ж таки, думаю, ви будете зі мною згодні, Сергій Кравченко не найкращий матч провів із білорусами, граючи у центрі поля. Ну а це чи то удар був, чи то простріл низом. Але м'яч потрапив до казахів від Алієва. Ну, зараз знову Алієв віддав на Тимощука. Тимощук на Шевченка. Забігає з правого флангу Григорій Ярмаш. Шевченко, Назаренко, Шевченко. Плече бучив Шевченко, удар по ворота, гол! Андрій Шевченко подвоює перевагу збірної команди України. Ну, ось так. Ось так у нас все швидко розгорнулося, ви самі помітили. Там м'яч все ж таки влучив. Чому арбітр не засвистів? М'яч влучив у плече Шевченкові, коли йшов на нього пас. І від плеча вже відскочив туди ліворуч. А захисник не встигав, і Андрій Шевченко лівою, спокійнісінько, прямо у кут воріт. Ну, ще раз дивимося, у плече м'яч влучив. І потім уже після цього дотику прямо у кут воріт. Майстерно Андрій Шевченко спокійно на досвіді забиває у ворота Давіда Лорії. 2-0 збірна України виграє у команди Казахстану. Ну це вже заявка, це вже все ж таки заявка на перемогу. Хоча часу ще тут вдосталь погодитися. Команда лише 8 хвилин, 9, точніше, 9 хвилин відіграли в другому таймі. Але вже пів справи зроблено. Пів справи зроблено і рахунок 2-0 – це все ж таки навіть не рахунок 1-0 на нашу користь. Другий матч і другий гол поспіль. В другому матчі поспіль забиває Андрій Шевченко. У Львові з пенальті, який заробив Анатолій Тимощук. Хоча, якщо прогадувати той поєдинок, ну зараз ми на повторі дивимося, як порушення правил проти Євгена Селезньова. Хоча, якщо пригадуєте, то львівський матч, пригадуєте, коли штрафний Шевченко виконував і м'яч п'ятому номерові збірної Білорусі влучив у лікоть, там арбітр також міг би призначити пенальті. Але на його розсуд там 11-метрового не було. А от в тому епізоді, на 93-й хвилині, також міг би арбітр подумати, чи призначати пенальті, чи ні. Адже тривали останні секунди поєдинку. Ну і, можливо, з 10 арбітрів би 7 в тому епізоді пенальті би не призначили. Хоча там гра рукою була чиста. І все для нас завершилося тоді все ж таки вдало. Ну і зараз намагаються українці закріпити свою перевагу і здобути своє 6-те поспіль очко у двох матчах. Головне не пропускати контратаки казахів. В першому таймі ми помітили, вони були небезпечними. І головне вдало тримати Сергія Остапенка. Ну, в будь-якому разі, якщо казахи ще хочуть і мріють про те, щоб спробувати відігратися у цьому матчі, вони зараз будуть відкриватися. Відкриватися і вже навпаки на контратаках українці, а може ще більше закріпити свою перевагу. Карпович. Віддав на правий фланг. Пішов на віз. Головою Кучер там перший на м'ячі відбиває. Ну і далі вже Сергій Назаренко. Шевченко. Спокійно грає з Селезньовим. Селезньов намагався тут повз двох гравців, а саме повз Азовського і Карповича пройти. Відібрали господаря. Доволі швидко м'яч втратили. І тепер уже через лівий фланг збірна України йде вперед. Михайлик на Селезньова. Селезньов спокійно відпасував назад. Ну, звісно, що зараз значно спокійніше почне збірна України грати вже після другого забитого м'яча. Та й після першого, зверніть увагу, після того, як українці на 45-й забили, другий тайм розпочався,
Казахи почали вже тоді відкриватися і намагатися йти вперед. Підловили на контратаці. Пішов пас тоді на Шевченка. Від плеча, удар у кут воріт. І рахунок 2-0. Будь ласка. Скорих. Віддав на правий фланг. Отримує пас назад. Рісметов. Притримував Григорій Ярмаш. Ви знаєте, жовта картка може бути, я думаю. Так, арбітр вже підходить і показує п'ятому номерові збірної України Григорію Ярмашу попередження. Ось саме за це порушення правил проти капітана Жумас Калієва, капітана казахів. Жумас Калієв і Балтіїв біля м'яча. І все ж таки Жумас Калієв побіг туди у штрафний майданчик. Руслан Балтіїв виконує, Андрій П'ятов зосереджений. Вибиває тут Тарас Михайлик на Шевчука. Шевчук далі вже до центра поля. Смаков віддав на Балтієва. Балтієв проходить сам. У центр на Жумас Калієва. Тимощук вдало грає. Анатолій Тимощук у відборі. Молодець. І вихід 3, ну вже в 4, адже встигає повернутися четвертий гравець. Тимощук праворуч, Селезньов. Залишається стояти на ногах Селезньов, поруч із ним уже одразу 3 гравці, відпасовує на Тимощука, навіть штрафний майданчик. Ну і можна тут було б забивати, арбітра показує, що було порушення правил і був напад з боку Євгена Селезньова на воротаря. Тому там має бути штрафний. Ну, а то ще раз дивимося. Ну, вболівальники не здаються. Не здаються і продовжують вірити в свою команду, скандуючи «Казахстан». Казахстан. Штрафний у центрі поля. Тут все ж таки був фол з боку Карповича на Євгенові Левченку. От ще раз дивимося, як вже з другої спроби в ногу зіграв, відверто в ногу зіграв Карпович у боротьбі з 14-м номером збірної команди України. Тимощук розіграв із Левченком. Неточний пас на Сергія Назаренка. Ну, там помилився і Жумас Калієв, якому не вдалося взагалі влучити по м'ячу, щоб відпасувати туди на Руслана Балтієва. Вкидають за бокової лінії. Рісметов на Смакова. Ну, а той аж на воротаря у воротарський майданчик. Скорих. Видає на Санбаєва. Той центр на Карповича. Непогано комбінують казахи, непогано. Карпович. Ну і тут неточний пас. На Санбаєва. Ну, в такому ж дусі, напевно, українські вболівальники і хочуть, щоб казахи продовжували цей матч. Не підпускають до штрафного майданчика наші захисники господарів. Не підпускають. Напевно, все ж таки була розмова Олексія Михайличенка. Серйозна у перерві з нашим захистом після тих небезпечних контратак з боку казахів. Зараз грає значно обережніше за ці зіграні 17 хвилин у другому таймі.
До речі, саме цього дня, 10 вересня, збірна України проводила один матч свого часу. Це було в 2003 році, 5 років тому рівно, з іспанцями. З іспанцями на виїзді програли тоді з рахунком 1-2 підопічні Леоніда Буряка. Пригадуйте, я думаю. І жовта картка. Буде зараз жовта картка. Ірисметов, п'ятий номер казахів, і записує до свого пасиву. Азовський і Ірисметов. Правий і лівий захисники відповідно. У першому таймі і в другому отримали попередження від арбітра. Ну і тоді в тому матчі, коли програли іспанцям, пригадуєте, хто забив гол? Андрій Шевченко. І от якраз сьогодні також 10 вересня, але рівно через 5 років Андрій Шевченко знову відзначається. А тоді класний гол забив іспанцям Андрій Шевченко. Пригадуєте, з лівого флангу пройшов, двох іспанців прибрав завдяки дріблінгу і красиво пробив. Заспокоїлися українці. Не скажу, що віддали ініціативу господарям. Ну от зараз можна забивати, Селезньов. Не вдалося йому там як слід приборкати м'яч правою ногою. Ну і по емоціях, по його обличчю, ви все самі бачите. Ну звісно, ще хоче Євген Селезньов визначитися вперше у складі національної збірної України. Вперше у жовто-синій майці. В Арсеналі забував, в Донецькому Шахтареві забував. Ну і тепер мріє, звісно, про збірну України. Простріл! Небезпечно! А простріл робив, зверніть увагу, хто? Сергій Остапенко. Простріл на Улукбека Асанбаєва. Саме він там у боротьбі з В'ячеславом Шевчуком був. І саме від голови В'ячеслава Шевчука м'яч пішов на кутовий. Браво, відпрацював вдало у захисті В'ячеслава. Буде кутовий, тим не менш. Пішов навіс на ближню стійку. Не потрібно дозволяти такі удари завдавати. І на щастя, там м'яч у захисника влучив. І вже тепер з глибини поля другим темпом продовжують свою атаку казахи. Смаков. Арбітр показує, що можна продовжувати грати. Все було в рамках правил. Хоча на газоні там до сих пір Остапенко сидить. Лежав, сидів, зараз уже підвівся. Ну не надто сперечається. Карпович. Чисто відбирають м'яч у Карповича наші. А ви знаєте, збірна України не перемагає на виїзді у 4 останніх матчах. Була одна нічия і 3 поразки. І 2 м'ячі лише забиті. Ну і от зараз, в залежності від того, як тут будемо далі, ми з казахами грати, близькі до першої перемоги на виїзді після цієї 4-матчової паузи. Чергове порушення правил у центрі поля. І знову дісталося Євгенові Селезньову, який при захисті відтягується до центра поля і також відпрацьовує у захисті. Ну, я так розумію, Кучма отримав жовту картку від арбітра. І це вже третій гірчичник для казахів. Хоча з іншого боку, ви знаєте, збірна України, ще є така статистика, в 3 матчах поспіль не пропускає. І кожен із цих 3 матчів, які до цього були зіграні, ну давайте після цієї атаки, можна тут забивати! Але пас той прийшовся прямо в руки Давіду Лорі. Жумаскалієв. Скорих на правий фланг, тут Асанбаєв. Робить навіс Асанбаєв.
І вдало Тарас Михайлик головою. Вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. І бачу, що готується заміна у складі казахів. І в цей момент збірна Казахстану забиває. І в цей момент збірна Казахстану забиває. Рахунок стає 1-2. І все ж таки домігся свого Сергія Остапенка. У першому таймі в нього було декілька нагод. Для того, щоб визначитися, і в першому таймі він мав можливість покарати Андрія Пятова. Ну і от зараз, цього разу після пасу Сергія Скорих, безпомилково ці 22,5 хвилини захист українців діяв від початку другого тайму. І от зараз не вгледіли Сергія Остапенка і забиває збірна Казахстану. Рахунок стає 1-2. І знову різниця в один м'яч. Заспокоюватися тут аж ніяк не потрібно. Ну, тепер багато що залежатиме від того, як передусім, напевно, все ж таки казахи будуть діяти далі. Безумовно, що після цього забитого м'яча, окрилені успіхом, вони підуть уперед із метою забити другий м'яч і спробувати зрівняти рахунок у цьому матчі. І тут багато залежить від того, от як будуть підловлювати на цих помилках і на контратаках українці казахів. Томащук, точний пас на Євгена Селезньова. Селезньов, Шевченко, Назаренко. Штрафний майданчик справа, флангу забігав. Але Шевченко хоча й побачив цей забіг Сергія Назаренка, відпасував прямо в ноги Фархабеку і Рісметову. Буде вкидання за бокової лінії для наших. Ну ось так, якраз рівно у середині другого тайму казахи один м'яч відквитали. 1-2. Алієв. Ви звернули увагу, що у другому таймі не надто такий помітний, як у першому, Олександр Алієв. І ще одне кидання. Ну, там ледь не порозумілися між собою Рісметов і Смаков, але зрештою після дотику одного з захисників м'яч зі штрафного майданчика вийшов і потрапив до гравця казахської збірної. Ну, а далі ще й українці порушили правила ближче до центру поля. Смаков віддав на правий фланг. Офсайд. Чітко підіймає прапорець лайнсман. І офсайд у Сергія Остапенка. Говорили якраз ми про те, що слід остерігатися Сергія Остапенка. В першому таймі він нам це красномовно продемонстрував. А в другому таймі довів почати до завершення. От український гравець, якого, я думаю, ви маєте знати, який виступає в чемпіонаті Казахстану, Сергій Згура, сказав доволі цікаві слова. Впевнений, що збірна Казахстану не буде грати першим номером, адже такому супернику диктувати свої умови буде все ж таки занадто важко. Гадаю, казахи зіграють так, як дозволить збірна команда України. Господарі будуть мати надію на швидкі контратаки, яких, говорить Сергій Згура, варто остерігатися. Ідеальним варіантом для України було б забити швидкий гол. Ну, швидкий гол, ми, як бачимо, українці не забили. Два забили. Але у другому таймі декілька і українських спеціалістів. Небезпечно! Ну, як же так можна провалюватися у захисті? Ми, на щастя, тут зараз вже підстрахували і після того, як м'яч відскочив від наших захисників, Анатолій Томащук його вибив за межі поля.
Якось після пропущеного м'яча невпевнено почали діяти наші захисники. Заміна, як бачимо, у нас проводиться у складі збірної Казахстану під 16-м номером. Виходить Махат Байжанов. Замінює він Улукбека Асанбаєва, який грав під 7-м номером. Все ж таки, я думаю, що правильніше буде назвати його Максат. Максат Байжанов, представник команди Кайсар Казахстан. Ну, а кутовий тим часом казахи виконують. Знову небезпека, ви подивіться. Ну, на щастя, тут і повз гравців у синій формі, і повз гравців у жовтій формі. М'яч пролетів і буде удар у двері для Андрія П'ятого. Потрібно заспокоїтися і зібратися врешті-решт у захисті. Максат Байжанов якраз на позиції правого хавбека і буде діяти у казахів. А казахи почули то. Одразу відчули, що суперник зупинився. Скористалися цим швидко і зараз намагаються закріпити. Не скучно здобуту перевагу, а закріпити один відіграний м'яч другим. І знову на ногах Олексій Михайличенко. Знову він щось там підказує. Передусім, як от зараз бачу, спілкується із Андрієм Шевченком. Тим часом штрафний розіграли українці. І Кучер перепасовується з Тарасом Михайликом. Кидання за боковою лінією. Карпович. Ще раз зробив аут для своєї команди. Від ноги Анатолія Тимощука м'яч пішов за межі поля. Карпович на жмоска Алієва. Рісметов. Арбітр показує, можна грати, але не точно. Не точний пас. З боку українців, та ще й порушили правила у центрі поля наші. Не лише в Україні, а в Казахстані, як бачимо, уболівальники полюбляють вигукувати «Вірім в команду». Ну, найцікавіше те, що найбільша, ну, скажімо так, армія уболівальників в блакитно-сонячних кольорах з прапорами Казахстану зібралася прямо у центральних трибунах, у центральних секторах. Сімдесят шоста хвилина. Ви бачите на табло, на своїх екранах. Рахунок матчу 1-2. Казахстан-Україна. Наші виграють. 15 хвилин до завершення матчу. Але все ж таки дозволяють собі помилятися під час контратак казахів. Ми це бачили після пропущеного голу. І подивіться, знову помилка при передачі. Але одразу ж виправилися. Левченко, Тимощук. Не вдалося Тимощуку вже далі, впавши на газон, діставаючи м'яч, відпасувати на Сергія Назаренка. Скорих. Жена Скорих на лівому фланзі. Штрафний. Тримається за ногу капітан, а порушував правила Євген Левченко. От ще раз дивимося. Завалив Жумаскалієва Євген Левченко. За межами поля, аж там, на бігових доріжках опинився Жумаскалієв. І штрафний. Знову затамуємо подих. Пішов навіс. Андрій П'ятов кулаком дістає, вибиває. Молодець Андрій.
Там один Шевченко був. Поруч нікого не було із капітаном нашої збірної. Нікого, я маю на увазі передусім з казахів. Але зупинився, побачив, що попереду нікого немає. Відпасував назад на Михайлика. Михайлик на Лепченка. Лепченко знову на лівий фланг. Михайлик, Шевчук. Знову Тарас Михайлик. І змушені відпасувати українці аж назад на Андрія Пятова. Пятов одним дотиком туди, на половину поля, і помилку цієї можна скористатися. Потрібно забивати! Потрібно ж то забивати було. Ех, Сардабошин Толгизин Бардих. Казергіушит ЖТ Аламазин. Не знаю, що сказав. Але дійсно потрібно було Євгену Левченку в такому епізоді забивати. 100% нагода після цієї помилки, грубої помилки центрального захисника. Вдарив, але повз ворота. Не вдається Євгену Селезньову визначитись, не вдається. Хоча нагоди в нього і в першому таймі було і там. За великим рахунком саме його. Завдяки його діям і завдяки його удару м'яч від поперечки влучив в лінію воріт, а потім уже добив то Сергій Назаренко. Міг і тоді забити, і все зробити сам Євген Селезньов. Ну і зараз також після цієї помилки. Після цієї помилки захисника міг рахунок зробити 3-1 і вже значно б спокійніше дихалося не лише гравцям збірної України, а й нам з вами, шановні вболівальники. Алієв робить навіс. Селезньов. Назаренко пробиває. Знову м'яч пролітає повз ворота. Чи все ж... Все-таки там м'яч зараховується, навіть так. Ви знаєте, занадто тут високо коментаторська знаходиться. І таке враження здалося, що м'яч взагалі пройшов повз ворота. Але прямо в притирочку зі стійкою він перетнув лінію воріт. Ну давайте подивимось на повторі. Ну зараз на повторі все чітко розберемося. Пробуває Назаренко. А м'яч так по дузі красиво пройшов. Він не зачепив зовсім сітку. І рахунок стає 3-1. Ну от якраз із цього ракурсу також видно, що м'яч все-таки від стійки влучив. Тому там сітка не колихнулася, тому мені здалося, що м'яч взагалі пішов повз ворота. Забивають українці третій м'яч. Ну що ж, спокійніше нам тепер починає дихатися. Сергій Назаренко, автор дубля в матчі Казахстан-Україна у цьому поєдинку. Рахунок стає 3-1 на користь підопічних Олексія Михайличенка. Ну і далі, звісно ж, тепер нам слід чекати, як... Після цього третього забитого м'яча українці будуть діяти на контратаках чи першим номером. Заміна. Перша заміна в українців. Замість автора дубля Сергія Назаренка у нас якраз і виходить на футбольне поле Сергій Кравченко під 16-м номером. Ну, а реакція там дивна, все ж таки, казахських футболістів, знаєте, чому така була? І так тихо сидів стадіон. Тому що казахи почали там не те, щоб сперечатися з арбітром. Але дехто із них почав доводити, що м'яч під час атаки збірної України влучив в руку українцеві. І тому, можливо, вони зупинилися і чекали, що буде свисток арбітра. А там далі був удар Назаренка і м'яч в протирочку зі стієчкою. Так красиво по дузі, не зачепивши фактично сітку, перетнув лінію воріт. 3-1. І дивимося на секундомір. ...82 хвилини команди зіграли у цьому матчі. Остапенко, там уже падаючи на газон, все ж таки віддав пас на правий фланг. Ну і арбітр знову свистить. Це той Байжанов, який вийшов на заміну, заробив штрафний для своєї збірної. Розіграли штрафний казахи. Все ж таки маємо надію, що буде спокійніше збірна України
діяти після вже третього забитого м'яча. Пас на Шевченка. Шевченко на Селезньова. Тимощук. І потрібно тут також було забивати. М'яч влучає в сітку, але тепер уже з зовнішнього боку. А можливо, ви знаєте, ще й не такою миттєвою реакцією українців була. Дістає Андрій П'ятов, вибиває кулаком. Але атака казахів триває. Дозволило завдати удар, але там м'яч влучив прямо в ногу нашому захисникові. Алієв на Селезньова, Кравченка. Ну я потім продовжу свою думку стосовно забитого м'яча третього українцями. Ну і тут невдало розвернувся і відпасовував по правому флангу Сергій Кравченко. І казахи в атаці. Балтієв. Ходить у штрафний майданчик Балтієв. Ні, це, вибачте, не Балтієв все ж таки. Це 16-й номер. Максат Байжанов, саме він був. Занадто високо, та ви, напевно, по загальному плану також бачите, що дуже важко розібрати номери на футболках збірної Казахстану. З нашими то буде значно полегше, адже всіх добре знаємо в обличчі. Виходить м'яч за межі поля. Так от чому такою немиттєвою була реакція збірної України? І лише потім, коли руку підняв до гори Сергій Назаренко, всі зрозуміли, що арбітр зарахував той гол. Можливо, українці також подумали, що арбітр засвистить після того, як там м'яч, на думку казахів, і, можливо, і на думку наших гравців, зачепив, якщо не плече, то, можливо, навіть руку одного із наших гравців. Схожа ситуація була, коли Шевченко м'яч влучив в плече. І свисток арбітра також тоді змовчав. На нашу користь і Шевченко забив. І зараз так само була схожа ситуація, але забував Назаренко, та й до воріт була більша відстань. І знову заспокоїлися. І знову заспокоїлися підопічні Михайличенка. Віддали ініціативу казахам. Та ще й тут порушили правила. Григорій Ярмаш. У нього є вже жовта картка. Цього разу арбітр обмежується умовним попередженням. Подивіться, зверху насів на Жумаска Алієва. Ви знаєте, арбітр міг би, в принципі, жовту картку і показати в цьому епізоді. Якби був, можливо, іншим арбітром. Але, на щастя для нас, тут Григорій Ярмаш продовжує залишатися у грі, але тим не менш штрафний виконують казахи. Ну тут не потрібно водитися поблизу штрафного майданчика. Все ж таки пішов пас на лівий фланг і Шевченко продирався із лівого флангу через центр. Намагався, напевно, все ж таки там собі швидше прокинути м'яч у штрафний майданчик. І заробив кутовий. Не поспішають. Не поспішають українці. Ну, напевно, не поспішають тому, що і заміна зараз буде проведена. Під дев'ятим номером у складі нашої збірної виходить Володимир Гоменюк. І змінює він Євгена Селезньова, якому так і не вдалося відзначитися у сьогоднішньому матчі. Великий об'єм роботи зробив Євген Селезньов. Класно взаємодіяв із Шевченком. Їхні перепасовки між собою, які призвели до першого голу, ми бачили. Ну і одразу ж там Андрій Воронін поруч стоїть. Також зараз і Андрій Воронін вийде на поле, не виключено, що, можливо, замість Андрія Шевченка. Набігав. Якраз саме Володимир Гоменюк, вийшовши на заміну, увійшовши одразу ж у гру, і це його був перший дотик. Три з половиною хвилини до завершення цього матчу, до завершення основного часу. 3-1. І, звісно, що з цим рахунком 3-1 ми почуваємося значно спокійніше. І заміна у казахів. Роман Узденов у нас замінює Руслана Балтієва, який грав під 10-м номером.
Алієв. Все ж таки зверніть увагу, зараз із виходом на поле Сергія Кравченка. Алієв перейшов на позицію правого інсайда, а Сергій Кравченко діє якраз саме на тому місці, де діяв Олександр Алієв. Та й навіть скажу так, Володимир Гаменюк у нас залишився єдиним номінальним форвардом, а Андрій Шевченко навіть туди ближче до лівого флангу атаки відтягнувся. Українці перейшли на схему 4-2-3-1. Ну і зараз виходить Воронін. І змінює Андрія Шевченка. І тепер уже, судячи з цієї заміни, ви остаточно зрозуміли, що у центрі поля в нас діє Сергій Кравченко. На правий фланг перейшов Олександр Алієв. І от тепер на позиції лівого атакувального інсайду буде діяти Андрій Воронін. Змінює він капітана, якому Олексій Михайличенко дякує за гру. Ну і на вістрі атаки Володимир Гаменюк. Хоча не виключено, що той же Алієв із Вороніним будуть тепер уже при виході на поле Андрія Вороніна змінюватися флангами. Ну, зараз бачимо вже Андрія Вороніна справа, а Алієв пішов на свій лівий фланг. Порушення правил. Дограють команди матч. Через півтори хвилини побачимо ми вже і резервного арбітра із табличкою і цифрою, скільки арбітр, головний арбітр Фелікс Бріг компенсує у другому таймі. От якщо нічого тут екстраординарного у нас за ці 2-3 хвилини не трапиться, то українців зовсім скоро привітаємо із другою перемогою поспіль у шостій відбірній групі у відборі до чемпіонату світу 2010 року. Вкидає Єрісметов. Виходить м'яч знову за межі поля. Ну і тепер уже не поспішаючи українці будуть вводити м'яч у гру. Гаменюк. Сам Володимир Гаменюк проходить. Віддає на Андрія Вороніна. Воронін! На дальню сійку простріл! Не дістає Володимир Гаменюк, адже саме він там із-за спин захисників збірної Казахстану вибігав на дальню стійку, але не дістав. Ну, м'яч там, щоправда, не вийшов за межі поля, а зараз лише вийшов, і арбітр показує, що удар від воріт, вибиває захисник уперед. Уперед на Сергія Остапенка. Ну, і тепер уже не поспішаючи Андрій П'ятов буде виконувати удар від воріт. Ну що, свій наступний матч збірна України зіграє тепер уже 11 жовтня. 11 жовтня із хорватами, які саме цього дня грають важливі матчі з англійцями. В залежності від того, як зіграють хорвати з англійцями, у нас може визначитися навіть одноосібний лідер в особі збірної України, якщо, звісно, буде нічия у тому матчі в Хорватії. Так що всі тепер з нетерпінням будемо очікувати вже не 10-го, а 11-го числа наступного місяця жовтня Україна-Хорватія. Ну і також в третьому турі там Англія з казахами зіграє, ну а білоруси з андорцями будуть відпочивати. Вибачте, компенсованого часу команди вже відіграли. Штрафний виконують господаря. На дальню сійку йшов навіс від Жумас Калієва. І не виключено, що це буде останній удар від воріт у цьому матчі з боку Андрія П'ятова. Так я, чесно кажучи, і не помітив резервного арбітра із табличкою, скільки ж хвилин компенсував головний рефері. Ну, в будь-якому разі вже півтори хвилини компенсованого часу команди переграли. Тимощук віддав на Кравченка. Левченко.
Кравченко. У штрафний майданчик пас. О, там вдало у підкаті зіграв Олександр Кучма. Ну і виносить Ігор Азовський м'яч далеко від своєї половини поля по правому флангу. Тимощук у центрі Воронін. Тимощук сам проходить. Відпасовує на Андрія Вороніна. Воронін. В штрафному майданчику вже Воронін. Робить навіс. Ну, навіть, я б сказав, би тут швидше простріл був. Удар по воротах. Андрій Воронін пробував. Класно, сильно бив, але повз ворота. Ну і в цей момент лунає у нас фінальний свисток. 3-1. Привітаємо збірну команду України з перемогою. Другою перемогою поспіль. Наша збірна набирає таким чином 6 очок з завданням максимумом в цих двох стартових матчах вересневих. Підопічні Михайличенка впоралися. Ну і тепер уже будемо очікувати на передусім гру. І далі вже на результат 11 жовтня із хорватами. Ну і на цьому будемо завершувати трансляцію сьогоднішнього матчу. Для вас цей поєдинок коментував Олександр Тунгаєв. Вболівайте за футбол, вболівайте за футбол яскравий, видовищний, вже нашу національну збірну. Ну і до зустрічі в прямому ефірі. З гарним настроєм ми повертаємося із Алматы, зі столиці Казахстану. До зустрічі!